Та проклята вилізла з болота. Господі, нашій гадить язиком, неначе дома кичиться сволота, звихнулась злобі наволоч умом. Що вам потрібно, сім'я тут ордине? Ну не живеться вам без пакана. Пігмей московський, поценька вражина, давно чекає вас із будуна. Майбуть забули, в тундрі ваша хата, вулус мотайте разом з язиком. Дістали вкрай, москалики прокляті, пора всобити вам побраття носаком. Підняти в крила небо обгорілі, розцілувати томлену блакить, позбутись болю в стражденому тілі і без вас в країні долю намолить. Ну, ще одну прочитаю більш, бо кричачу, часу мало. На землю сонну сутінки упали, як змії дикі виринули з мли. Мою Україну знову змордували і на хресті нещасно розп'яли. Чужинську віру розум закували, в кайдани сплячу душу одягли. Брехнею нас віками частували, щоб не злітали, крила підтяли. Та наше сонце за руїни встало, свої прийшли пророки й вчителі. Так жити гордим русам не пристало, терпіти досить жида й москалів. То вордулаки віру нашу зруйнували, в Дніпри хрестили підло похапцем. Ми ж, як худоба, мукали й мечали, і жалілись Богу їхньому тихцем. За те, що мовський писок підставляли, що Богу їхнім душу віддяли, віддали, за те, що мову нам забороняли, за те, що мовчки в пута одягли. Благаю вас, проснітесь, жидолюби, кінець згадайте, що ви за народ, пора істотам цілити у зуби, під зад коліном шарпнути господ. І свята ненависть виведе нас в люди, чужих і серця викинем богів, ви ж за прихи поплачете, іуди, розплата наша прийде із віків. Слава Україні! Поки Майдан стоїть, живе Україна. Слава Майдану! Навіки слава! Дякуємо Миколі за те, що він нас підтримує і завжди підтримував з самого початку революції. А зараз я до слова запрошую наш конституційний сектор Майдану, який також з нами з початку революції. І пані Людмила, я думаю, що вам найкраще пояснить, яка зараз ситуація у нас відбувається з нашою конституцією, і, можливо, які виправки потрібно нам зробити для того, щоб Україні було трошки легше дихати. Будь ласка. Доброго ще раз дня вам, Майдане. Раді, що ви тут тримаєтесь під таким яскравим пекучим сонцем. Кожний з вас – це Майдан. Кожний з вас – це Україна. А разом це невід'ємний, єдиний орган конституційного права України. На сьогодні ви знаєте, що відбувається з Конституцією. Будьте дуже пильні, уважні. Тому що конституційний сектор, бачите, якби обговорюють дуже з лівої сторони, конституційний сектор Майдану попереджає вас, що будьте уважні з тими поправками, які зараз будуть вноситись. Слідкуйте за тим. Ми проаналізували, величезний аналіз зробив, бачите, скільки паперів, аналіз зробили уважно. І в частині 5 статті 133, частина 1 стаття 143 і стаття 44 може навіки народ України знищити сам своїми руками територіальні громади. Почитайте уважно цей регламент. Тому конституційний сектор Майдану, враховуючи і усвідомлюючи відповідальність перед українським народом, перед власною совістю, Богом, попередніми, наступними поколіннями, в теперішньому часі, сьогодні і зараз контролює кожну секунду конституційне право українського народу на опанування ним своєю власністю
тобі ж національними багатствами України. Збираємось, формуємо аналітичну групу, величезну аналітичну групу, де ми не дозволимо Конституцію знищити. Ми не дозволимо актом проголошення декларації про суверенітет України, яким давно уже ми забули, що перейшли з виключної власності загальнонародної держави у виключну власність народу України. Розділ 6 декларації про державний суверенітет України. Тримаємося, бережемо один одного, бережемо наші правоустанавлюючі документи народу України і Конституції України. Дякую. Прошу вас. Шановні, доброго дня. Хочу вам нагадати, що сьогодні нам потрібно не допустити ті зміни в Конституцію, які сьогодні готує пан президент. Нам не потрібно нічого зараз з вами міняти. Нам потрібно згадати ті положення, за якими ми з вами є багатіями і володіємо всіми багатствами нашої держави. Тому прошу вас, якщо будуть якісь акції стосовно змін Конституції, прошу киян підтримати ці акції. Приходьте і не будьте байдужими. Дякую за увагу. Ми будемо об'являти через Майдан прес-центр і будемо тут об'являти зі сцени, якщо будуть акції по цьому питанню. Прошу вас доєднуватися і не бути байдужими. Дякую вам, тому що у нас сьогодні не просто буде день віче, у нас сьогодні серйозна підготовка до того, що відбувається в країні, до залякування Майдану. І ви пам'ятаєте, що нам дали 10 діб для того, щоб Майдан розійшовся. Але я сподіваюся, що ми все-таки з вами відстоїмо нашу незалежність, так само, як Україна зараз бореться за свою перемогу і за свою незалежність. А зараз я запрошую до слова представниць територіальних громад Майдану, і не тільки Майдану, я думаю, що всієї України. Будь ласка, вони до нас приїхали, одна жінка до нас приїхала зі Львову, інші всі з Києва, але справа в тому, що це справжні представниці, активістки Майдану, які намагаються зсередини нашої країни щось змінити. Я думаю, що варто їх підтримати зараз, тому що це як наші матері, які переживають за наших хлопчиків на Сході. Будь ласка. Шановні співвітчизники, шановні кияни, учасники Майдану, гості Майдану, дорогі українці, господарі нашої землі, власники національного багатства. Ви знаєте, комусь я так чекала цього часу, щоб стати на цю сцену, і комусь хочеться, щоб цей Майдан швидко розійшовся. У мене іноді з'являється думка, що хоче розійтись власник цієї сцени. Але Майдан не розійдеться, тому що поруч нас знаходяться такі люди, які своїми руками, своєю енергією запалюють до пробудження, повертають до Конституції, до основного закону жінки. Я киянка, зо мною поруч знаходяться жінки зі Львова. Ольга Яремків, економіст, написала книжку «Обкрадена країна». Економіст, який знає механізм відновлення власності. І ще з 91-го року вона стала на цей простір. Українці не признали її заслугу цієї книжки, а росіяни визнали, що за цією книжкою майбутнє. Цій людині не надавали ефір ніколи. Зараз ми знаходимося на цій сцені, щоб почати новий проєкт в Україні. І ще поруч зо мною знаходиться Рима Білоцерківська, вона з Луганську. Зверніть увагу, Київ, Луганськ і Львів об'єднались в єдиній національній ідеї, яка народилася саме тут. Національна ідея – це коли українці мають проявити себе як нація у органах державної влади, які до сьогоднішнього часу не створені. Ми маємо їх створити згідно Конституції, які навіть не хочуть, влада, яка не хоче її реалізувати і не хоче, навіть її хоче змінити. Ми маємо відновити Конституцію, ми знаємо, як це зробити. Якщо нам не дадуть повний час виступу перед вами, справа знаходиться намет жовто-блакитний. Ми його розмістили для того, щоб з кожним індивідуально підказати, як захистити свої права.
як стати повновласним власником національного багатства. Я дуже прошу, надаю слово першій Ользі Яремків, написавшій, нагадую, книгу «Розкрадена країна». Будь ласка, вислухаємо її, а потім Рима Білоцерківська, юрист, правозахисниця, яка в свій час отримала сцену і зараз продовжує механізм створення територіальних громад власників і суб'єктів публічного права по Україні. Дякую. Доброго дня, шановна громада, шановні кияни. Виникає запитання, чому ви сьогодні знову тут? А справа в тому, що коли ми мали другий Майдан, ми неправильно виставили свої вимоги. Не були виставлені вимоги економічного характеру, тобто ті, які мають захищати права конкретної кожної людини. Починаючи з 91-го року, всі наші громадяни мали отримати при зміні форми власності держави, мали отримати свій стартовий капітал для свого подальшого життя. Нормально, достойного життя забезпечити. Насправді відбулось так, що все це майно, яке мало належати народу, кримінальними підзаконними актами було передано олігархам, і народ лишився обдурений, обкрадений, і ми вже навіть не віримо в те, що насправді можна повернути своє майно. Я пропоную механізм, яким ми можемо захистити свої конституційні і законні права. Чому зараз хоче влада змінити Конституцію? Конституція – це ще єдиний закон, яким їм не вдалося забрати наші економічні права. І тому, помінявши статтю 5 Конституції і інші статті, які мають відношення до власності народу і територіальних громад, їм вдасться просто в нас остаточно позбавити прав бути власниками на своїй землі. Нам зовсім ніхто не говорить про те, що наші підприємства є у власності чужих держав. 80% всіх підприємств працюють на Росію і на західні держави. І от сьогодні в нас йде війна з Росією, а підприємства працюють на Росію, тому що багато підприємств є власністю Росії. І як уряд, влада, президенти не можуть підняти те питання, вони що, не розуміють, що як ми можемо воювати з державою, яка є власником практично більш ніж наполовину нашої держави. Тому в цьому всьому треба розібратися. Що я пропоную, щоб кожна людина могла захищати свої права і почути себе власником на своїй землі? Законами Конституції і нормами Конституції і законами України щодо роздержавлення. Тут така декларація буде в цьому крайньому... Там палатка є така від територіальних громад. І там буде така декларація, і вона на сайті також є. Тут показано всі закони, якими було гарантовано кожному громадянину майно на 54 тисячі доларів ще в 92-му році. Це майно було не передано громадянам, а воно було розкрадено олігархами і представниками влади. Також влада зробила ще ряд інших таких порушень, які впродовж 20 років нам занижували заробітну плату, занижували пенсії. Все це робилося шахрайськими такими нормативними актами, де наша пенсія і зарплати знецінювалися майже в десятки, а то і в 20 разів. Також слід і всі ці питання, було зроблено дуже багато інших правопорушень, які зараз я не можу вам всі висвітлити в зв'язку з тим, що нам не дали достатньо часу. Тому, заповнивши ту декларацію, а кожне право людини починається з декларації своїх прав, ви виставляєте вимогу перед урядом про те, що вам належиться те, по-перше, те, що ви людина, те, що ви знаєте, що вас обікрали, і ви ставите якби вимогу перед державою, і держава зобов'язана забезпечити ваші вимоги. І якщо територіальні громади, а вся власність не була у власності тих, хто продавав наші підприємства, а була у власності територіальних громад, у власності народу України, то через територіальні громади ми зможемо це майно забрати, а також створивши свої народні суди. Тому що ті суди, які є зараз на Україні, ніяких наших прав захищати не будуть, тим більше тих прав, які стосуються економічної основи держави, які стосуються економічних прав людини. Тому я пропоную нам всім об'єднуватися в громади, контактувати з людьми, які можуть те питання
висвітлювати, вести в судах і захищати наші права. В одиночку такі права захистити нереально. Тому що я пробувала це робити, починаючи з 98-го року, здобула другу освіту юридичну, проходила по судах 7 років. І одна людина, нереально одній людині захистити, тільки громадою ми зможемо протистояти цій владі, тільки громадою ми зможемо відстояти свої економічні права. Тому я закликаю вас всіх вчитися грамотно виставляти свої вимоги. Майдан не допрацював в тому плані. Я свої пропозиції надавала ще на початку Майдану, і вони чомусь не спрацювали. Я би хотіла, щоб зараз я їх не можу зачитати, тому що це 21 пункт, і воно забере трошки багато часу, але з ними можна буде познайомитися на сайті територіальних громад. І ви зрозумієте, які права у вас порушено, які права вам треба захищати. Тому я закликаю до об'єднання і до захисту своїх прав. Дякую за увагу, успіхів вам всім. Здоров'я і всього доброго. Доброго дня. Я Ріма Білоцерківська, місто Сєвєродонецьк Луганської області. Я представляю рух, який займається питаннями встановлення конституційного ладу вже 4 роки. Ми по Україні допомогли багатьом територіальним громадам, які мали локальні проблеми, зупинити такі локальні проблеми, як видобуток сланцевого газу чи видобуток інших копалин, які залишали територіальні громади без води, без природних умов, в яких вони звикли жити. Ви знаєте, і коли почався цей Майдан, ми зрозуміли, що в нас повинна на цьому Майдані народитися єдина для всіх українців національна ідея. Оцей наш практичний досвід утворення територіальних громад статусом власника національного багатства по території України, він нам дав бачення, що, на жаль, в нашій державі, яка має національне багатство, яка має його власників, український народ, яка має конституцію, засновницький документ держави, і яка є національною державою, яка має назву Україна, не проявлена українська нація, якої найбільше на території України, яка має 78% населення, яка належить до української нації, національної держави Україна. І ми зрозуміли, що поки в нашій Україні не стане національною ідеєю, що українці ми є, і що ми повинні бути представлені не тільки в Конституції, як власники національного багатства, як засновники цієї національної держави, а будемо мати власні органи влади національні, в яких будуть працювати саме українці українського походження, української нації, які дійсно мають коріння в цій державі, які мають можливість взагалі відчути, що треба цій землі, цій національності, в цій державі, нічого не зміниться. Ми з вами зараз живемо 23 роки в такій країні, в якій немає органів влади. У нас є національне багатство, у нас є національна держава, у нас є конституція. Але, ой Боже, як допомагають. Ви бачите, провокатори навіть там працюють. Але не маємо національних органів влади. Вони утворені як приватні юридичні особи, в яких працюють громадяни інших національностей. Ми їм дуже вдячні, що росіяни нам показали, що не вміють працювати на свою націю, на Росію. Що євреї показали, що не вміють працювати на свою націю. Але ми з вами, українці, повинні усвідомити, що на українській землі саме українська нація повинна зрозуміти і проявитися як власник національного багатства, як найбільший представник національної держави і почати встановлювати конституційний лад. Тому що саме ми, українська нація, української держави, не маємо свого національного багатства, оформленого на нас. І саме це є проблемою, і саме це породжує наявність в Україні олігархії, якої немає в Чехії, в Польщі, в Словаччині. Тому що Польща, Чехія, Словаччина в 90-ті роки зафіксувала національне багатство на свій народ.
і вона має інструмент примноження, того, що коли зафіксовано, видно, скільки ти маєш, ти кожного разу, коли обираєш органи влади, запитуєш, а як же ви примножили? А ми не можемо це запитати, тому що ми не маємо зафіксованого національного багатства. Це перший інструмент. Коли є інструмент фіксації національного багатства, Конституція говорить про те, що крім національного багатства, є його ще й власники. Коли зафіксовані власники, і теж цей реєстр є оприлюдненим, доступним, публічним, то ми маємо контроль над виборами. Ми можемо контролювати вибори, не ті, які нам пихнуть через...